Всім доброго дня. Невеличкий відос по проробленій роботі, по модернізації свого станка з ципків на зубчасті рейки. Все зробив, все вже працює. Врізав навіть такі калібровочні заготовочки. Що мається в виду, це щоб був отвір і були грані, щоб які, наприклад, я в програмі забиваю там 40 на 40 з отвором на 20. І коли вже станок настроєний, я їх ріжу, тобто я міряю штангелем, должно бути те, що забив в програмі, там 40 на 40 з отвором на 20. Якщо якесь неспівпадіння, то тоді вже треба перепровірятися по калібровці і так далі. Це вже такі часто, щоб наверняка не було сумніву, що там щось не то. І так, рейки, ви бачили, поміняв. Мотори, натяжки, спружинку теж поміняв на товстішу, більш жорсткішу, тому що ті слабші, вони в момент зупинки або старта портала чуть відхилялися, то не є хорошо. Наверху залишив, бо не міг підібрати, це я в себе знайшов, ті грубші на ринок не ходив. На іксові залишив, просто ще одну додав, щоб було більш жорстче. Та і все. Так, поміняв шланг на новий. Бо вже як пішла така петрушка, то в мене їх вистачає. Тим більше сюди запіхнув 6-метровий, хоч стіл здоровий. Як здоровий, 1,25 м на 2,5 м. Я, скажімо, на цей, що 1,50 м на 3 м, то я б вже його не зміг пхати, бо в смислі його би не хватило. А на цей хватило, я таким чином, бачите, вивів його раніше, щоб петля не йшла на самий край. Вивів раніше, він спускається і нормально. Ще навіть коло запуску його лише трошки запасу лишилось. Можна було навіть впритик, але нехай буде так, тому що коли він їде в той край, то вигинається в другу сторону, в ту. Зараз я вам навіть покажу. 2 секунди. Бачите, що робиться? Це він заїхав на край листка, тобто був би коротший, потім він би лягав майже на мотор, і коли в момент різки, портал, голова їздить туди-сюди, соответственно, він би міг зацепитися, і для чого такі жертви. Потім був би спорчений листок і деталі. Значить так, кабель поміняв, що ще хочу сказати, заодно поміняв, я не ставлю, віднедавна не ставлю оті кабеля для високої, там провід йде такий, він йде в комплекті з різаками, чорненький, десь приблизно 2,5 квадрата, 2, десь отак. Я їх не ставлю, тому що вони тоненькі, тоненька ізоляція, і коли довго їздить станок постійно в роботі, і в мене на тому другому станку, чи на тому, на цьому, що тут, він протерся в цій зоні. Протерся в цій зоні і контачив, коли висока включалась на поджиг, він контачив на масу, і станок йшов в защиту, тобто срабатував ресет. Я ходив довго
перемацував все, поки оприділив, що це в ньому причина. От. То тоді поставив товстіший, звичайно, 4 квадрата, звичайний дротик. Поставив і все стало якби без проблем. Тепер працює. Причому навіть помеха, деколи проскакувала помеха при поджигі. Ті, хто має діло з плазмами, вони в курсі, що якби, помеха – це така біда, що треба з ними постійно боротися. Землити станок, там, якби, саме головне – це заземлити все. Щоб наводки не було на двіжки, на провода, там, ну, повністю. Соответственно, з цим ставлю товстіші, а в даний момент навіть поставив на запас 2 4 квадратних, кинув і забув. Вони тут в мене з'єднуються, щоб коли різак міняє, щоб якби постійно не йорзати. Опять же, це вже якби з практики. І, соответственно, виходить, що менше дає помехи. Тому що вже в мене тут взагалі вже вийшло 8 квадрат. Я думаю, що вже взагалі якби ніяких проблем з помехами не буде. Значить так, магніт. Це що, якби, коли наїжджає на якусь перешкоду різак, відщолкується, там стоїть мікрик. Я показував в раніших відео. От від нього дріт. Я його банально, я вже, так як вже я якби, станок знаю, вже стільки на ньому пропрацював, ні разу не було, щоб він десь там якби, поїхав на бік і порвав двіжок, максимум може зацепитися за листок, і якби, на це є різак, який відщолкується. А так, щоб заїхати в борт або там в задню частину, якби, ну, край, то такого ні разу не було. Соответственно, я кінцевики поскидав, коли розбирав, я вже їх вирішив не ставити, тому що це для себе, я в себе ріжу ними станками тільки я. А якщо навіть там колега, працівник буде різати, то він якби теж в курсі, що треба акуратно. Це коли переміщаєш якби, портал. То, соответственно, я їх вже не ставив, а на місто, на той кабель, де вони були підключені, просто в цепочку запітав цей мікрик. Він йде в цепь з общим стопом і все. Тобто, виходить, що наїхав на перешкоду, різак злетів, спрацював общий стоп. Це пішов різак, поставив на місце, скинув ресет і запустив заново. Значить так, з цим понятно. Що ще був? Ага. Так як вже тут якби, електронних кінцівків нема, поставив собі сюди механічний. Банально підібрав висоту болтиком, він от повністю на нього лягає. Получається, він постійно замкнутий, а коли, ну, в принципі, це не важливо. В програмі можна поміняти як на постійно замкнутий, як на постійно розімкнутий на пробі. Але по механічній частині у мене він постійно замкнутий. Коли різак опускається на метал, він розмикається, йде сигнал, соответственно, спрацьовує програма пошуку нуля металу і починається різка. Тобто програма йде далі. Тому що якби ставив, місце було зроблено під електронний кінцевик. Але щоб якби ставив електронний, треба було тягнути ще сюди ще один кабель. Я, коротше, таким вирішив не заморачуватися.